Сьогодні відбувається поховання трьох бійців Національної гвардії, які загинули внаслідок терористичного акту антиукраїнської провокації політичними силами біля Верховної Ради України. Три бійця Національної гвардії України – це Ігор Дебрін, Дмитро Сласніков і Олександр Костина – загинули від рук антиукраїнських бандитів і терористів. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання бійців Національної гвардії. Дякую, товариші. Вчора разом з міністром внутрішніх справ ми мали зустріч з керівником Національної гвардії України. Є доручення уряду щодо виплати всіх матеріальних компенсацій як родинам загиблих, так і бійцям Національної гвардії, які брали участь в охороні громадського порядку і протистояли бандитам, так і тим бійцям Національної гвардії, які постраждали внаслідок цієї антиукраїнської і антидержавної провокації. Спільна слідчо-оперативна група разом з Генеральною прокуратурою, Міністерством внутрішніх справ та Службою безпеки України створена. Результатом діяльності слідчих СБУ, МВС і Генеральної прокуратури повинна бути невідкладна передача матеріалів до суду і притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, які вчинили цей злочин. Всі особи – це означає організатори, замовники і виконавці. Вкотре звертаюсь до правоохоронних органів з тим, що той перелік статей, за якими порушені кримінальні провадження, передбачає пожиттєве ув'язнення для осіб, які скоїли цей антилюдський акт. І тому прошу всю правоохоронну систему, органи прокуратури притягнути до відповідальності, вжити всіх заходів. Ці бандити повинні сидіти в тюрмі.